Олексій Губов, голова Харківської обласної державної адміністрації, зараз разом з нами. Пане Олеже, вітаємо. І я вас вітаю. Отже, говорячи про оперативну ситуацію в вашому регіоні і про відновлення електроенергії, які дані можете дати станом на південь, на полудень, вибачте? Станом на 5-ту годину ранку, фактично, ситуація повністю стабілізована. І фактично майже повністю ліквідовані наслідки ворожого обстрілу, які ми мали 9 березня. Значить, наші енергетики фактично 2 доби працювали над спочатку стабілізацією, а потім і відновленням, і ліквідацією наслідків цих ворожих атак. Наразі можемо фактично заявити, що для населення міста Харкова електропостачання відновлено на 100%. Так само відновлено в тому числі електроспоживання нашої критичної інфраструктури міста Харкова, тобто і водоканал, і очисні споруди. Так, дійсно, наразі виникають питання щодо міського електротрансу, однак це питання вирішується в тому числі. По області ми маємо відновлення майже 100%. Впродовж сьогоднішнього дня ще відновимо електропостачання для 15 тисяч наших абонентів. Зокрема, це Вовчанський напрямок, населений пункт Старий Салтів і Вільхівка. Але впродовж дня ми повністю це все відновимо. Однак ситуація знову ж таки важка. Фактично енергетики працювали 2 доби. І, власне кажучи, це результат дійсно такого героїчного їх фактично подвигу. Пане Олеже, кілька днів тому ви заявляли про те, що ворог намагався йти в наступ на Харківщині, а конкретно про обстріл населених пунктів Харківського, Чугуївського і Куп'янського районів. Там ситуація завжди надзвичайно напружена. І ось я знаю, що з Куп'янського району оголошена обов'язкова евакуація дітей і вразливих верств населення. Можливо, варто зробити примусову евакуацію? Скажіть, будь ласка, чим примусова відрізняється від обов'язкової? І, власне, люди, які кажуть, які лишилися, я стежу за цією ситуацією, тобто до гарячої фази було в Куп'янську там десь 133 тисячі, зараз 55, але люди кажуть просто, немає змоги виїхати. Можливо, варто їм надати телефони, пояснити, це ж залізничний вузол, другий після Харкова, найбільший, але ворог кошмарить населення. Як в такий спосіб все-таки змусити людей виїхати? Чи ви проти примусової евакуації? Дивіться, абсолютно правильно. Наразі у нас ворог обстрілює щодня. І ось сьогодні за добу ми маємо обстріляними вже наразі 20 населених пунктів. Це в тому числі північ нашої області, Харківський район, Вовчанський напрямок, це Чугуївський район і саме Куп'янський напрямок. Ворог фактично обстрілює із всіх видів важкого озброєння, танки, міномети, артилерія. І страждають виключно цивільна інфраструктура. Наразі у нас є пошкодженими 10 приватних житлових будинків. Щодо евакуації з Куп'янського напрямку, який є наразі найгарячішим, оскільки там проходить лінія фронту, і ворог дійсно постійно намагається атакувати позиції наших військових, випробовуючи фактично їх, однак несе втрати і відступає. Тому ми дійсно оголосили обов'язкову евакуацію, роз'яснюємо населенню щодо примусової евакуації, то ми все ж таки наразі наполягаємо на тому, що ми максимум маємо проводити роз'яснювальну роботу для людей, а щодо інформації, що немає змоги виїхати, вона не відповідає дійсності, оскільки всі абсолютно заявки, які ми опрацьовуємо щодня, ми задовольняємо або нашими, тобто власними силами, як обласної військової адміністрації, або силами волонтерських організацій, які у нас, тобто, діють при там координаційному штабі, і це майже 90 там організацій. Я знаю, що йдеться про безкоштовне розміщення евакуйованих. Просто, напевне, ті, хто не ризикує виїжджати, вони не знають про те, що безкоштовно розміщують евакуйованих. Ще хочу вам поставити питання про зруйноване житло саме в Куп'янську. Бачите, національний марафон використовує як момент, щоб ви доносили інформацію до харків'ян і до тих, хто мешкає в Куп'янську. Пошкоджені будинки. Люди звертаються за коштами на плівку чи за плівкою, їм кажуть, плівки немає. Можливо, зараз, зважаючи на вразливість Куп'янська, гроші на те, щоб безпосередньо в якийсь спосіб відновити хоча б плівкою пошкоджені вікна і не виділяються, бо немає
тому потреби? Місто постійно обстрілюється? Можливо, так? Ні, немає фінансової можливості щодо виділення коштів, зокрема, міста Куп'янська, міської військової адміністрації. Всі абсолютно будівельні матеріали ми отримуємо від наших міжнародних партнерів. І там, будь ласка, я прошу всі абсолютно заявки надавати у будь-який спосіб до або міської військової адміністрації, або району, або до нас безпосередньо обласної. І ми будемо по максимуму реагувати. Так, на зараз плівка для вікон є, чи плівки і фінансів немає? Є плівка. Плівка для вікон є. В тому числі я хочу повідомити щодо евакуації. Вона безкоштовно і надається проживання так само безкоштовно. Мова може лише йти про оплату комунальних, тобто послуг. І евакуація там проходить як до міста Харкова. У нас є можливість безпосередньо розселити людей у самому місці, бо іноді люди не хочуть виїжджати за межі там області. Крім того, сусідні там області і, зокрема, місто Житомир наразі готовий прийняти більше 500 сімей із дітьми, розмістити їх у досить комфортних умовах. Пане Олеже, дякуємо вам за цінну, прагматичну, конкретну інформацію в нашому ефірі. Сподіваюся, харків'яни почули, передадуть своїм родичам і знайомим, зокрема, в вразливі райони. Олексій Нігубов, голова Харківської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.